На черзі рішення із Німеччини. Практичні німці придумали цікавий варіант зливних систем, каналізаційних колодязів і схожої інфраструктури. В багатьох країнах щорічний об'єм стічних вод вимірюється мільярдами кубометрів, так що і навантаження на системи водовідведення відповідні. Німецьке рішення дозволяє працювати силами невеликої бригади, без копання траншей, зайвого шуму і перекриття руху. Процес виглядає так. Спочатку спеціалісти сканують пошкоджену ділянку, отримуючи 3D-модель. Потім, по даних цієї моделі, створюється ідеально підходящий елемент, який залишається тільки встановити. Для роботи використовується полімочевина – синтетичний полімер, стійкий до стічних вод, який поєднує у собі гнучкість та надійність. Все це доповнюється шаром бетону. Далі – американська розробка, адже будівництво у США активно розвивається. До прикладу, у вересні 2021 року в Штатах почали будувати близько 1,5 мільйона житлових будинків. А треба ж іще потурбуватися про інфраструктуру. Так що американські інженери пропонують найнетривіальніші способи пришвидшення роботи без втрати якості. Один із них вже на екрані. Дана система монтується на гусеничний чи колісний навантажувач типу Bobcat. Залежно від моделі забезпечують робочу ширину від 1,2 до 6,7 метра. Вона допоможе в роботі з бетонною стяжкою і гравієм. Це єдиний настільки універсальний продукт на ринку. Розробники обіцяють, робочих знадобиться вдвічі менше, а тим, хто працюватиме, буде набагато легше. Система вже запатентована. Ціна – під 9 тисяч доларів. Виробник відмічає, що його продукція використовується на всіх континентах, включно із Антарктидою, а сумарна площа покриття – близько 7 мільйонів квадратних метрів, що саме пропонують інженерам і будівельникам. На екрані – гнучке багатошарове полотно з можливістю армування, яке заповнюється бетоном чи іншими сумішами. Воно часто використовується там, де потрібен захист від ерозії – біля мостів, водосховищ, на берегових лініях і причалах, також на звалищах. По суті, це своєрідна гігантська ковдра, стійка до води, ультрафіолетового випромінювання, нетоксична і пожежобезпечна настільки, що один із кейсів компанії працює на 6-й по величині АЕС США. Якщо не доглядати за дахом, скоріше за все, все закінчиться ось таким печальним видовищем. На щастя, для ремонту є чудовий варіант із США, причому ним користується з 1985 року, і він досі дуже популярний на ринку. На екрані готова покрівельна суміш, схожа на густу пасту або пластилін. Достатньо відкрити коробку, зняти захисну плівку і можна працювати. Попередньої підготовки не потрібно. Процес проходить в 5 разів швидше і обійдеться вдвічі дешевше. Крім того, розчин не тріскається, не розшаровується і залишається гнучким впродовж усього терміну експлуатації. Він готовий до температур від мінус 25 до 60 градусів за Цельсієм, а також знадобиться для герметизації щілин і отворів всередині будинку. 6 доступних кольорів і 125 доларів за коробку. Звучить непогано. Чи знаєте ви, що одного разу Австралія поставила незвичайний будівельний рекорд? Виявилось, що в країні будують найбільші будинки у світі. Середня площа нового житла коливається в межах 215 квадратних метрів. І це не дивно, враховуючи дуже розвинені тут будівельні технології. В цьому ролику вони представлені унікальною системою опалубки. Ключова особливість опалубки – простота монтажу. Готові панелі або вставляються, або замикаються. В тому числі завдяки цьому на монтаж йде вдвічі менше часу. А використовують опалубку досить по-різному. Хоч для розширення будинків, хоч для організації стічних систем. Компанія пропонує варіанти товщиною від 110 до 300 мм. Всі вони стійкі до вогню і легко переносяться вручну, що позбавляє від необхідності замовляти кран. Далі – Великобританія. Там вирішили побудувати гуртожиток для студентів Йоркського університету. Це солідний заклад з великою історією із більш ніж 20 тисячами студентів із більше 150 країн світу. Так що і кімнат знадобилось багато. Підсумковий проект – це 1480 кімнат, 18 окремих будівель і бюджет близько 150 мільйонів доларів. Будь-кому такий проект не довіриш. От і участь в проєкті взяла компанія FP Makin, один із найбільших виробників залізобетону в країні. Скажу наперед, компанія успішно впоралась із завданням, поставивши 7177 залізобетонних елементів точно в терміни. Більше того, всі елементи отримали QR-код, що спустило відслідковування і перевірку. Та й швидкість потішила. Ось таку 4-поверхову будівлю на 86 кімнат спорудили за 32 дні.
Сучасні стадіони – це не тільки вражаюча місткість, але й не менш вражаючі проблеми. До прикладу, велике значення має рухомість конструкції, яка забезпечує в тому числі ось такі деформовані шви. Вони актуальні не лише в районах з ризиками землетрусів, але й поблизу місць видобутку корисних копалин. Та й просто для того, щоб елементи стадіону відслужили свій термін без проблем. Дані шви вже стоять на таких стадіонах, як американський Levi's Stadium, рекорд відвідуваності якого – 76 976 осіб, і іракський Basra International Stadium – місткість 65 227 осіб. Водонепроникні шви з гібридних компонентів, наприклад, силіконові просочення піни, прості в установці, розміри варіюються від 50 до 400 мм, а виробник впевнений – розробка знадобиться не тільки на стадіонах, але й на парковках та в аеропортах. Знайшлося місце і для Франції, а точніше для компанії GSMAR. Це світовий лідер в області будівельного обладнання для обслуговування залізних доріг. І ось такий монстр дозволяє прокладати шляхи зі швидкістю 200 метрів за годину. Причому максимально безпечно завдяки дистанційному управлінню. Модель успішно відпрацювала на проєкті нової ділянки шляхів довжиною 11,6 кілометра. Це своєрідний потяг-трансформер. Пересування можливе як по рейках, так і по ґрунті. Різноманітні грузові платформи дають довжину від 21 до 42 метрів. Кран готовий до роботи в самостійному режимі і пригодиться в тому числі як стаціонарний. Бельгія теж тішить різними масштабними проектами. До прикладу, в цьому році там побудували один із найбільших в Європі центрів дослідження місцевого садівництва. А ще в країні багато досвідчених компаній, пов'язаних із будівельним бізнесом. Так що і бельгійські розробки досить цікаві. В цю підбірку потрапили ось такі патентовані модулі. Ідеальне рішення для розділювальних і підпірних стінок. Установка модулів максимально проста. Не потрібно навіть скріплювати їх розтвором. Це щось середнє між габіоном, так називають каркаси, наповнені каменями, і класичною стіною. Для зручності кожен модуль оснащений теплею-анкером, завдяки якій спрощується робота екранівщиків. Довжина модулів – від 50 до 2 метрів, вага – від 105 до 990 кг. А під кожен проект розробляється окрема схема установки, оптимальна для конкретних умов роботи. Нам бридло мучитись зі стрижкою газону? Варто задуматись над штучним, адже це не тільки зручно, а й трендово. Сьогодні багато говорять про екологію, а для догляду за природнім газоном треба багато води, яку потрібно перекачати. Палива чи електрики для газонокосарок, тримерів та іншого. Наприклад, в перший тиждень після посадки багато експертів радять тратити біля 24-40 літрів на квадратний метр щодня. Тоді, як переваг такого рулонного штучного газону повно. Він стійкий до зношування, не витоптується, виглядає натурально і заодно гарно маскує дефекти ділянки. А з укладкою при бажанні можна впоратись і самостійно. Продовжуємо і повертаємося в Німеччину. Перед нами одна із розробок місцевого концерну. Це спеціальний цементний роствор для ремонту бетонних конструкцій. Даний роствор усилений фіброю, поліпропиленовим волокном, що дає ефект армування. Він стійкий до води і вогню, підходить для ручного і машинного нанесення. А також готовий до зустрічі з сіллю, яка використовується при ожеледі. Більше того, він ідеальний і при локальному, і при суцільному нанесенні, а динамічні і статичні навантаження – не проблема. Відправляємося в Індонезію, де також люблять і вміють будувати. Серед очікуваних проєктів відмічають першу індонезійську АЕС 2040 рік та ГЕС на 9 ГВт 2026 рік. На цьому ж відео представлені деякі моменти будівництва будинку, заливка фундаменту, установка стін та інше. Частково використано рішення німецької компанії. Наприклад, водонепроникна система AquaSafe захистить дім від вологи, а гаманець – від дорогих ремонтних робіт. А збірний підвал німці пропонують змонтувати приблизно за 3-5 тижнів, причому точно в терміни, незважаючи від погоди. Не менш цікава і ось така ізоляція АРК Flash Window Flashing. Самоклеюча стрічка в рулонах з основою із поліуретанової плівки. Liquid Filler 2200 – комбінація структурного клею і герметика під пістолет для заповнення пустоти швів або склеювання матеріалів. Flashing Wrap 2400 – мембрана, яку можна нанести звичайним баликом, яскравий колір, дозволить працювати точно і акуратно.